Хаус, друзі, з вами Прімо, і сьогодні ми знову граємо Майнзі, оскільки попередня серія була, як вам сказати, навіть трошки набрала переглядів, мені сподобалось. Тому давайте збережемо цей успіх, і всі. Сподіваюсь, мої навички нікуди не пішли спати, і зараз я так само вас чомусь дивую. Так, як завжди ми спавнемося біля лісу соснового. Ти сосна? Сосна. І зараз ми шукаємо, як завжди, в пошуках міста. Може, знову нам попадуться ті двоє ці. Але в нас зараз вони будуть прокачені, і я виграю. Так, ну, це маловергідно. Маловергідно. Мені здається, мені якось косо йде. Насправді, дуже якось навіть не так. О, як я люблю ці неймовірні круті глюки. Так, появилися десь скрині, но ми ще до них не дійшли. Так, може десь в майбутньому я зроблю смішні моменти по Майнзі і буде весело, але поки що таких ще не було, думаю. Так, і сьогодні ми ще познімаємо Майнзі з Ігорем. Думаю, він погодиться. Думаю. Що? Хто? З Японії? Хто в Японії чи? Яптон. Яптон. Що таке Яптон? Не знаю. Не знаю, що таке Яптон. Чому? Де стежка? Я тебе питаю, де стежка? Грибів багато на травичці. Під деревами ростуть. І не знати, де є стежка. Куди мої очі дивляться? Щось в кінці не дуже, але так то було непогано. Треба буде писати якісь вірші. Думаю, буде весело. Так. Іду я по галявинці. Ні, іду я по травичці. Стежки не видно. Зорі не сяють. Сонце... Сонце. Сонце сіяє. Оу-оу-оу-оу-оу. Ха, кінець світу. Оу-оу-оу-оу. Забагато інформації. Оу-оу. Так. Сонце за хмарами. Хмари літають. Небо бліде. Ні, щось зараз не пішло, не пішло, не пішло. Під деревами йду. І до стежки я прийду. Потім місто ми знайдемо і двох нубів ми уб'ємо. Так. Можливо, щось є в цьому, щось навіть дуже непогано. Так. Водичку я попиваю, зараз добре мені стало. І з мечом у правій руці. Ні. Ми грибочки не збираємо, бо у нас немає мотики. Щось вже не йде, не йде. О, стежку б знайти, і було все добре. Було б все ідеально. Ах, квіточки пахнуть пікселями. Зробимо так, щоб квіточка не пахла. О. Ой, я побіг. Але зомбів не видно. Хм. Правда, я проголодатись можу. Буду собі слину глитати, по морю йти і дума гадати. Чому я пливу, чому не літаю, чому не адмін, чому не стрибаю. Zombie can see me! I can see my sword, sword, I can see my sword, sword, I can see my sword, sword, cause I am a lord, lord. A lord of my destiny! Zombie! Come back! You little pony! Ah! Oh! Whoa, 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 whoa! Too much information for me! Guys! Oh! Нічого, зараз мій зомбах і венс. Ну ви це бачили так само, як я.
Цей вот чат зразу видно, що є на сервері росіяни. Не хочеться образити. Ну, оце во, хто таке пише, то це москаль. Ну, може, є і нормальні люди, но хто знає. Ну це ж вам не КС, люди. Тут так не можна робити, тут немає ніяких факів, факів, фа-масів і АК-47, 46. Що я туплю? Яке 47 АК? Стежка! Ух-ху-ху-ху-ху-ху! Зараз буде місто. Так. Я не расист, нікого не обіжаю. Походу, зараз ми йдемо до нашого знайомого міста. Отак. Іду я по стежці і думаю, гадаю, де є то місто. Чом карти не маю. Так би з XY ми би зійшлися. І би ніколи ми не розійшлися. Ну я не поет. Треба готуватися, звичайно, я ж не можу тут якісь рими робити на ходу, хоча треба вчитися. Треба вчитись і все вийде, я думаю. Я думаю, там попереду місто. І ми зараз таки знайдемо щось цікаве. Так. А, стандартна музика. Як мене це заспокоює? Зразу захотілося вбивати зомбі менше. Гравців. Ну не знаю. Відношення до гравців в мене не змінилося. Побачу когось, вб'ю. Як завжди. Або мене вб'ють. Одне з двох. Ну, ми будемо грати з іграми, ми їх всіх порвемо. Я думаю. Тим більше він зараз хотів так само ось пограти Манзі. Але нам спочатку треба буде знайти один одного. Бо тут дуже важко зійтися на координатах. Бо поки дійдеш до одного місця з двох інших, тебе вже винесуть, і ти знову маєш появитися на якомусь спавні зовсім з іншого боку, і тобі буде важко, неймовірно важко. Тому краще в цій грі не програвати, гравців обходити. Ну це здоровий глузд, як ви думаєте? Я можу і обходити, а можу і вбивати. Ну чомусь мені другий варіант більш імпонує. Так зараз йду. О, місто! Походу це то саме місто, в якому я вмер попереднього разу. Щось мені везе на це місто, ніцого в ньому до нього доходжу. О, ну та чому? Чому там гравці? Ого. Так, там табличка. Він мене побачив. Він. Блін. Що я його винесу? О! Сонце на небі, зіроньки сяють, тихо по морю, човен пливе, і вчений дівчина пісні співає. А козак чує, серденько мреє. Ей! Ейроу! Есферові тамур! Фу! Хілки, слава тобі, Господу Богу, йо-моё! Це було важко, но я справився. Ось такі справи. Єй! Не треба відволікатися ні на мить. Бо буде боляче тобі, ніж встромлю в спину. В тебе була броня, але тепер вона моя. О. Весело, звичайно. Як думаєте, скільки я зможу пограти цього разу? Я завжди знімаю доти, доки я не вмру. Ну, щось мені здається, що тут в мене є якісь шанси. Шанси є. Навіть, думаю, є трошки величенький шанс. Чого я себе так недооцінюю? Гриб? Так, гриб. Гриб це добре, коли він не один. А так він мені не потрібен, ну. Що поробиш? Поки що треба так побродити. О, так. Оу. Скільки поінтів? 20 левер. Хлопець впав. А чого його зомбака не побачив? Це вже не цікаво. Where is my kava? Опа. Відей наверху пастка.
Я завжди так думаю. Так, це пастка. Друзі, це велика пастка, тут зомбі. А, ні. У мене тепер є нормальна зброя. В якомусь сенсі вона нормальна. Підходить по всіх параметрах. Но інколи здається, що це щось не то. Ну, тепер мене хоча б радує те, що я маю. Маю зброю. І зможу винести кривдників. Так. Вау. Зомбі, ти не в тему. Ти не в тему попадаєш. Вау! Хто тут такий сильний зомбі, як не ти? Давайте ще раз сьорбнем. Хильнемо, так. І треба знайти мені, де спаніться ці хілки. Це важлива інформація. Інформація це дуже важливо. Хілки рятують світ. Хілка! Хіл! Медик! Where is my medic? Where is my medicine? А? Так, там завжди пусто. Ніч! Ніч! Одна з найгірших періодів. Чи один з... Та вроді одна. Ніч вона? Чи ніч це він? Церква! Ми знайшли хілку! І зомбі знайшли нас! В церквах найбільше є пастки, тому інколи остерігайтесь. Я буду вашим священником, вашим отцем на сьогодні. Діти, ви щось не дуже файні! Вау. Ні. Так, я буду закликати вас до розумних дій. Чому мене ніхто не слухає? Дві хілки. Нол хілок. Так. Я більше так не злиюсь, як в самому першому разі. Ніколи так я більше не злиюсь. Воу. А тепер дивіться, фокус. Де він дівся? Пісню співає, а хто співає серденько мре? Серденько мре? Чи серденько мре є? Не знаю. Не знаю, як буде правильно вибрати, якщо щось не так. Ну, останній раз почув цю пісню, мені сподобалось. Хіл. Воу! Опа-па-па-па, я переможця виношу. Вау, хлопці, ми щось не дуже файні. Ми щось не файні, я сказав. А ну, перестань мене бити. Я тебе просив як людину. Ха-ха-ха. А хто переможець? Хто? Ти не вмієш битися. Хоч у тебе були файні речі, но тепер вони мої. О. Найс. Вау. І того ми назбирали трошки ресурсів. Пусто. Ну найт. Ну найт. Моя фраза. О, так. Скіл. Що це значить? Опа-па-па-па. Хлопець. Гадайте, хто тут виграє. Полювати буде не я. Ух ти! Який хіл. Ти думаєш, я так не можу? Правильно, я так не можу, у мене нема меча. Оу! Оу-оу-оу-оу-оу! Ах-ха-ха-ха! Ах-ха-ха! Мене не зловити! Мене зловлять! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Нігер! Ой, погане слово. Ніколи не вживайте. Просто в мене зараз словниковий запас зменшується на ходу.
Я не можу ні про що думати, я маю втікти. Цікаво, їм надо їсти за мною бігти? Я не можу почути... Ран? Ха, це до мене? Фу, тік. У мене ще лишились хілки, це плюс. Фу. Відірвався, трошки маю їжі. Я в плюсі, вони в мінусі. Правда, не в місті, ні. Моя зброя. Моя зброя. У мене більше немає зброї. Скільки? Я не можу подивитися. Я забувся, якою комбінацією клавіш можна подивитися на ID предмета і його... Як то? Скільки з використань. Я забувся це. Так, тепер знову треба знайти стечку, стечка. І попити водички. Так, це гарне рішення. Мені здалося тут хтось був тільки що. Ну, я думаю, мені здалося. Всього нам всього не здалося. О, це значить, що він хоче пити, якщо такий напис. Так. Тепер давайте знайдемо джерело води. Вернемося в то місто і попробуємо показати їм, хто тут бос. Правда, я там злиюсь, але в мене нема інакшого виходу. Треба вернутися в то місто і... У мене навіть стріл нема. Облом з обломом. Що скажеш? Я виніс ці серії трьох одного зомбі. Ні, один зомбі виніс третього ідеї. Ну, я теж постарався, скажу. Вон місто. Треба підкрастися до них ззаді. Бо в лоб атака у мене зразу мої мечі. Все зламається, я ж. А он б'ються. То команда, походу, грає. Якщо я мав стріли, то ще було одне діло, а я не маю стріл. О, фамас, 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 фамас. Давайте зайдемо в церкву. Опа-па-па-па. Не файно. Не файно, я хотів, щоб мої ресурси зламалися на них. О. Блін, вони мене побачили. До того я без хілок. Мене не побачив. Це мені поки що везе. Уху-ху-ху. Ау. Shift-клік. А, shift-клік disable. Ніколи shift-ом не користуйтесь. Особливо на манзі. Так, мені було б добре тут сидіти і не рухатись, но я шукаю пригодів на свою дубу. Шукай пригод на свою дубу. Вони знайшли броню? А ні, один знайшов броню. А інший не ділиться. Поганий хлопець. Я буду тут. Я їх бачу. Сподіваюся, все не буде так, як для мене дуже мінусово. Опа, а це дуже велика тема. Це сюрприз. Зомбі, не зомбі. Didn't call for second date. Коротше, його було зомбі. А був обідом зомбі, ось так навіть. Може скрині заспавилися. Подивитись, де близько. Блін. У мене зараз мурашки по шкірі. Він дуже близько. Де він мене побачив, він знає, що я тут. Ви колись бачите? Я нікого не бачу. Півень. Хо-хо-хо-хо. Було добре зараз знайти зброю або хілку. Церкву. О. Це віддає церква. Є! Блін, нема. Почекаємо тут. Shift.
Щіп. Дирка в церкві. А, погано, треба відновити. Але я не можу, в мене немає тут ніяких блоків. Цікаво, скільки я вже наживаюсь? Відеї вже побив рекорд попередньої серії. Чекай. Оу, фак. Він мене побачив? Я доки там хілки не побачу, я звідси не слійду. Він мене бачить. Або він став, щоб щось дібрати. Ааа, це погано. Ой боже, він ще ближче. Цікаво, не знаєш, що це? О, ха-ха. Уявіть, як він всереться, якщо він сюди зайде, а я його так винесу. Скрині не появились. Погано, погано. Я був замічений. Він заходить і всирається. А ні, він не заходить. Він не заходить, але він хоче. Чекайте, принесу на його броню. Я його вб'єм. Блін! Аааа! Ха-ха, я його виніс! Я його голими руками вбив! О, ось така була серія. Є! Чотирьох! Знову ж я побив рекорд свій попередній. Ось так треба грати. Все. Так, з вами був Прімо. Якщо сподобалась серія, ставте лайки. Не сподобалась, ставте лайки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Коментуйте, ставте лайки. До зустрічі.